Чим ти займаєшся, дружок, цілий день? Коли ти проснувся зранку і відкрив свої очі, про що ти думаєш найперше? Чим займаєшся цілий день? Ти розумієш, що Оленка вже не та? Ага. Заспокойтеся, ви вже всіх... Не трогайте мене! Не трогайте мене! Не трогайте мене! Ми тебе взяли! Не трогайте мене, я сказала! Не трогайте мене! Я тебе пиняк зробив! На руках тебе не трогайте мене! Я вас бачити не хочу, я вас бачити не хочу. Чим займаються ваші чоловіки? Мій, наприклад, блендером косить траву. Пацани, похочемо річного чебурака. О май гаш! What do I do? От пристав, це ти, то твоя дівчина, ось її батя, а це просто її просто друг. В українців не буває депресії, у нас інше. Журба, коли тобі зле і ти знаєш чому. Туга, коли тобі зле і ти знаєш без чого. Смуток, коли тобі зле, бо настали осінь, вечір, 40 років. Скрута, коли тобі зле, бо немає грошей. Бентега, коли тобі зле, але причину ти ще не придумав. Ви маєте вживати 1200 калорій в день. Добре. А скільки вночі? Можна погладити? Не собачку, вас! Українка важить 50-60 кілограмів, щоб чоловік міг на руках занести в хату. Після шлюбу бігом набирає вагу, щоб не можна було винести з тієї хати. То є ти, а то той тіп, яким вона називає просто друг. Я рижа мавпа! Кровосіся! Диви, курва, бобер! Ти думаєш, я хвойда? Не бувайно. Джинсові. Показуй купон, отримуй знижку. Ні, дякую, не треба. Поклеєчка закріснула зла, тут зараз найвищі ціни. Все ціли, зарядки. Ні, плачок. Ні, хоча плачок візьми. Важимося? Та вчора ж важився. Дай денного лага. Ні, дякую. Дуже-дуже, виручай. Людинка не прийшла, треба просто постояти в кадрі, я сам все зроблю. Студія, з вами кореспондент Іван, з вами навіжений, який їбе собак на шуляці. Що ви можете сказати в своє оправдання? Знято. Що це було? Це пран, братанчик. Все, тримаю просто купон на звичку джинсові. Так ти це в нього взяв, йоп! Бажаєш стати спокусником? Так, твоя дівчина не кінчала більше року. Так, ніколи не бачив світ. Так. Купую два вебінари по ціні. А, ні, дякую. Ні. А що тоді айкос? Та не треба, дякую. Проблички французькі парфюми. Французькі натуральні парфюми. Сказала жінка, мій горіхи, йди до мене. Такі же ще ж насобирати треба, чи я? Ha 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 ha
Є проблеми, про які не говорять. Але це не значить, що їх не існує. Вона в таку коробку як нас лежила. Що? Фер. Що? Фер. Що фер? Що фер? Ти, звісно, не обіжайся, але ти в мене якийсь йобник. Мій дядько на роботі болгаркою відрізав 3 пальця. Знаєте, що він сказав? Слава Богу, що не собі. Артем, ми тільки що були в туалеті. У мене, коротше, 2 колоски. От, у мене теж, кстати, зв'язок погано ловить в туалеті. Скільки проїзд до Броварів стоїть? 3? 30 гривень. 3 гривні? Боже, як дешево. Давно я так дешево не їздила. Клас, 3 гривні проїзд. Ти боїшся смерті? Страшно. Я ще сьогодні без тебе нічого не виспала. Ти думаєш, що ти завкав подушку і то нічого не чути? Чіло, ніжно, а що тут таке має бути? А їм треба йти на роботу? А як ви хотілися виспати, як ви цілу ніж після? Може, на роботу завтра не будемо йти, бо світло відключили. Фонарик в лоба і поїхали. Саша, гриб. Гриб зайшла? Так, грибочок гарний. Де? Де? Бачки, кончені волі. Це сильно. No. Yeah. Міша показав дівчині свій коронний номер. Через 9 місяців втік назад Житомир. Я вас понагодовую всі. У стране їжі немає, а ти, ідіотка, не хочеш макарони їсти. І з подивою. І шарі так і самі. Я всіх вас...